зараз нашу планету Земля, нашу рідну неньку Україну, наші міста і села, від Львова до Лисичанська і Привілля, атакують жахливі монстри. Ні, це не інопланетні і чужеземні загарбники. Це безвідповідальні громадяни і створювані ними стихійні сміттєзвалища, які знищують навколишню природу. Одне з таких сміттєзвалищ зафіксовано в місті Привілля, що на Луганщині. Зараз запропонуємо вам варіант, як повинна діяти людина розумна, щоб ліквідувати стихійні сміттєзвалища. Приєднуйтесь! Разом поборемо. Для зміни навколишнього середовища найкраще нам потрібно негайно діяти. Зараз ми вам розповімо, як змінити середовище, а саме боротися з сміттєзвалищами навколо нас. Для цього вам потрібно в інтернеті знайти інтерактивну мапу Міністерства екології та природних ресурсів України за посиланням ecomapa.gov.ua. Коли ви зайдете на цей сайт, перед вами розгорнеться інтерактивна мапа. Далі ви повинні створити власний кабінет, тобто зареєструватись. А далі ви зможете залишати свої повідомлення. Щоб це зробити, вам потрібно зайти у віконці, залишити звернення. І в інформації про проблему вам потрібно в першу чергу знайти на карті місце того сміттєзвалища, за яке ви хочете повідомити. Це робиться дуже легко. Так, в нашому випадку потрібно знайти місце Привілля Луганської області, що знаходиться поряд з Лисичанським, Северодонецьком. І ми збільшуємо Привілля і шукаємо наше місце розташування, місце сміттєзвалища. Лівою кнопкою помічаємо координати і зберігаємо. У нас вже в іконцях висвічуються координати, геолокація, а також адреса даного сміттєзвалища. Далі вам потрібно у віконці «Додатково повідомляю по суті звернення» викласти саму суть звернення, залишити адресу, також продублювати координати і в додатку написати, що ви додаєте фотографії. В нашому випадку ми вже зготовили текст і його вставили. Далі ви надаєте чи не надаєте згоду, щоб інші користувачі читали ваші повідомлення і додаєте фотографії для підтвердження 100%, що сміттєзвалище дійсно існує. Далі відправляєте звернення. Все. Протягом 24 годин чекаєте повідомлення, що ваше звернення пішло в обробку. Дякуємо за увагу. Читайте сайт «Зараз.Інфо», читайте сторінку в Facebook «Зараз.Інфо», записуйтесь на телеканал «Зараз.Інфо» в YouTube. Всім дякуємо, бажаємо боротися за краще середовище навколо нас.